130. Хорошо. 130. Зазвичай у щільному графіку знайти вільну хвилинку для планового огляду у лікаря не вдається. Дехто забуває про медогляд, інші просто відверто ним нехтують. Тому в рамках Всесвітнього тижня здоров'я в Ужгороді кожен охочий зміг виміряти свій тиск та рівень цукру у крові. Приблизно раз в рік, але буває, що да, от коли вже піджме, то тоді звертаємось. Це проблема, мені здається, всіх. Важливо перевіряти вчасно, просто для того, щоб потім не було проблем. Тобто вчасно виявлені проблеми, звичайно, набагато проще і легше їх вирішити. Не доводити себе до якоїсь уже такої стадії, де вже потрібно буде занадто. У групі ризику захворіти на серцево-судинні недуги – люди, які страждають на гіпертонію, люди з зайвою вагою, поганими звичками, неправильним харчуванням. Звісно, відіграє роль і спадковість. Глюкометром медики вимірюють рівень цукру. Якщо він показує від 3,5 до 7,5, пацієнту можна ставити діагноз «цукровий діабет». Якщо печінкова залоза хвора, скажімо так, то, звичайно, у людини підвищується рівень цукру. Не виробляється достатня кількість інсуліну, тому після їжі, особливо після недієтичної харчування, у людини піднімається цукор. Це жирна піща, жирне, солодке. За статистикою, 50% не знають, що хворіють, а половина тих, які знають, неправильно лікуються, а ще хтось взагалі займається самолікуванням. А як їм завгодно? Гіпотензивні препарати треба приймати щодня. А люди так, поміряв тиск, трошки підвищений, раз прийняв, потім не прийняв, а так не можна. Якщо вже людина починає приймати ці гіпотензивні препарати, вона їх має приймати вже все життя. Тому лікарі вкотре нагадують, здоровий спосіб життя – запорука міцного здоров'я. Водночас тільки своєчасно виявлений недуг можна оперативно вилікувати.